Доброго ранку. І сьогодні день поліпшень в офісі. Гадаю, що це така приємна можливість порадувати сьогодні своїх колег навіть якоюсь маленькою дрібничкою, наприклад, заварити їм чашечку кави. Але ж зміни можуть бути не лише, наприклад, якісь побутові, а й у стосунках саме. Так, звичайно, абсолютно з тобою погоджуюся. Для мене, наприклад, такі дрібнички дуже сильно підіймають настрій. І я думаю, це не тільки для мене, тому що всі люди люблять увагу, всі люблять подарунки, особливо в особливі дні, такі як День поліпшення стосунків. День поліпшень у офісі, я перепрошую. А також, щоб дізнатися про це більше, ми сьогодні запросили гостя до нашої студії. Це психолог Неля Дичок. І вона нам розповість, як поліпшити відносини у колективі. Пані Нелю, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як побудувати ж міцні, такі дружелюбні відносини у колективі? Доброго ранку. Оскільки ми більшість свого часу проводимо саме на роботі, так виходить, і працюємо саме в колективі, то це дійсно важливий аспект в нашому житті. Для того, аби стосунки в колективі були дружелюбними, були позитивно налаштованими, варто, аби в цьому процесі брали участь весь колектив і так само керівництво. Тобто керівництво, зокрема, повинно бути зосереджене на тому, що чим більш дружній колектив, тим більше люди ефективно працюють в його команді. По-перше, для самих колег, так і для нас самих, це бути чесним зі своїми колегами, тому що ніде, на жаль, не люблять нечесних людей, ті, які трішечки підлі, це для стосунків дуже негативно. Очевидно, що повинно бути власне дружелюбне ставлення до інших і не критикувати своїх колег, тому що так буває, це життя, і всі можуть припуститися якихось помилок, але критикувати їх не варто і більш лояльно відноситись, тому що це одна команда, і вони мають, або ви маєте це одну задачу, і відповідно, чим з повагою будете відноситись до інших, тим більше ймовірність того, що позитивний результат у вас буде на руках, як то кажуть. Дуже важливим ще таким моментом в стосунках між колегами – це є рівень згуртованості. Рівень згуртованості, він досить часто формується в тому, що люди проводять не лише робочий час, але й певні беруть участь в певних заходах, які можуть бути в неробочий час, але тоді, коли збираються всі колеги і їх об'єднує якась певна ціль. Це може бути... Вони мають традиції, наприклад, збиратися на якісь свята разом і десь виходити поза межі роботи вже. Так, традиції. Це можуть бути різні квести, можуть бути різні ігри, можуть бути участь в якихось... До речі, є такий позитивний аспект, коли... Точніше, позитивний захід, який організовують для працівників, це так званий тімбілдинг. Тобто це прямо декілька днів збираються люди, збирає керівництво колег, і вони, наприклад, виїздять в ліс, і в них є певні там ніби змагання. Але вони мають командного характеру, і в процесі цих змагань вони вчаться довіряти своїм колегам, вони вчаться бути більш на контакті, тобто вони вчаться розуміти своїх колег з півслова, тому що це дійсно воно подальшому сприяє ефективній роботі в команді. Тому це така основа і базис для дружніх і гарних стосунків у колективі. А от скажіть, наприклад, якщо є в колективі людина, яка тебе явно недолюблює і не зрозуміло за що, як налагодити дружні відносини саме з такою людиною? Що можете сказати? Ну, на жаль, так буває, що є таке явище в колективі, але варто розмежовувати, чому це відбувається, наприклад. Тобто, варто проаналізувати, чи це певна ситуація робоча, сприяла тому, що людина вас уникає або просто відноситься не дуже дружньо. Чи це якась особистого характеру? Тому що дуже багато колег, вони на роботі, на робочому місці, вони обговорюють неробочі питання. Тобто питання там з чоловіком, з дитиною, тобто все-все-все. І можливо, щось неробочого характеру людину заділо, і вона про це боїться сказати або не хоче казати, і тому вона прийняла таку тактику поведінки. Тому тут варто розмежовувати. Якщо це неробоче питання, тому
варто це якось більш-менш відкласти, як кажуть, знаєте, в довгий ящик. А якщо це робоче питання, очевидно, що треба обговоритися з людиною, тому що якщо уникати якихось вирішень спірних питань стосовно саме моментів праці, то це, зокрема, сприяє неефективності виконання робочих обов'язків і робочих завдань. Mm-hmm. Тому тут варто розмежувати. Ну, інколи трапляється так, що спочатку колектив згуртований разом з своїм керівництвом. Вони дійсно можуть проводити час разом, але виникає дійсно якась конфліктна робоча ситуація, коли вони не можуть знайти порозуміння і просто не чують один одного. Виникає відразу така ситуація, коли колектив відділяється від керівництва, вже зовсім інші стосунки, і якось стає вже трішки некомфортно працювати. Чи можна вирішити таку ситуацію, навіть якщо вже розмови навіть не допомагають? Я скажу, вирішити будь-яку ситуацію можливо. Саме проблема в тому, що люди не можуть поспілкуватись, тобто не можуть обговорити якесь питання, так, дійти якоїсь згоди в тому чи іншому питанні. От саме розмова конструктивна. І якщо це робоче питання, то очевидно, що варто проаналізувати, що це робота, і це варто знайти якісь шляхи в цьому питанні. Пані Нелю, якщо, наприклад, людина в колективі новенька, от колектив вже сформований такий, кожен має свої, наприклад, якісь інтереси, скажімо так, групки, на які вони поділилися. От людина прийшла зовсім нова, нікого не знає, як їй правильно влитися в цей колектив, аби на неї не дивилися, як на білу сороку, скажімо. Ну, по-перше, треба спостерігати за колективом. Тобто варто приглядатися, які є традиції, які є звичаї в цьому колективі, і зберігати нейтралітет. Тобто не варто з перших днів впутуватись в якісь інтриги, в якісь обговорення питань, які вас не стосуються, не стосуються робочих питань. Тобто варто проаналізувати, що є звичайним для цього колективу, що є звичним для цього колективу. І очевидно, що на перших порах, коли людина не знає, можливо, щось як зробити, треба не соромитись запитувати. Тобто, якщо ви не знаєте, як виконати певну діяльність, не соромтесь, запитуйте і спілкуйтеся зі своїми колегами. А ще таке питання, що допоможе найкраще розбавити таку робочу напруженість в процесі дня, тому що в кожного є якісь негаразди, кожен може якісь виконувати процеси, але от десь зірватися, десь на когось не кричати. Як уникати таких? Ну, очевидно, що для зняття такої напруги варто переключати увагу з певного виду діяльності. Тобто це може бути чашка кави, це може бути незатяжна бажано. Це може бути дуже ефективно, це дихальна гімнастика. Якщо ви розумієте, що у вас певна напруженість є, то очевидно, що можна потренуватися, дихати. Дуже глибоко вдихаємо і повільно видихаємо. Тобто це, певно, знімає тонус, напругу, угу. Так, і там мікроєнний тиск. Так, це може бути прослуховування музики, якщо це вас заспокоює, це може бути спілкування з вашою колегою, можливо. Тобто, можливо, вам просто треба виговоритися з кимось по цьому питанню, от в такому плані. Можливо, просто буває у кожної людини по-своєму, комусь треба вийти прогулятися, там комусь потрібно просто поговорити з кимось іншим. Або просто змінити навіть рід діяльності. Там зараз ми там те робимо, а зараз поки що переключимось на інше. Так, і до речі, дуже важливим моментом є саме те, що повинен бути графік, режим роботи і відпочинку. Тобто, якщо людина працює 13 годин, ну так такі часи буває так, що і працює 13 годин людина, і немає прям певного відмежування, коли в неї, наприклад, обідня перерва. Тобто вона, знаєте, є дуже багато людей, які обідають на ходу. Тобто побігла через місточок, вхопила кленовий листочок, знаєте, як в нашій казці є. Тому очевидно, що режим відпочинку, він дуже важливий.
І якщо людина буде повноцінно відпочивати, плюс здоровий сон, то людина буде менше втомлюватися і буде менше цієї напруги. Тому що, уявіть, людина поспала 5 годин або 4 години, вона прийшла невиспана, тут не глиба така роботи, і тут ще її колеги або хтось незадоволений з клієнтів є, ну, очевидно, що напруга вона буде. І саме треба базис мати фізіологічний, тобто, щоб не втомлюватися, це здоровий сон, це режим праці, відпочинку, і, очевидно, ще психологічний аспект – це позитивне налаштування. Якщо ви ранком встаєте і розумієте, що ви йдете на роботу не просто, щоб щось зробити, а просто, щоб і саморозвиватися, і щоб принести користь для інших людей, тоді у вас більше мотивації для виконання діяльності. І це робиться в радість і для вас. Яких основних таких трьох правил варто дотримуватися усім членам колективу? От не розмежовуючи навіть керівництво, працівники, а ось щоб всі дотримувалися саме цих трьох правил, і тоді буде найкраще таке взаємостосунки в колективі. Основні три правила. Ну, їх можна, до речі, виділити дуже багато, але основні такі правила – це вміти ставити себе на місце своєї колеги. Тобто навіть якщо от людина помиляється або якісь робить якусь помилку, або щось робить не так, треба вміти розуміти і довіряти своїй колезі. Тому що, ну, очевидно, що просто так ваших колег на роботу не беруть, ну, керівництво зацікавлено в тому, щоб це були професіонали, тому треба довіряти своїм колегам і вміти прийти на допомогу. Тому що так чи інакше, якими б не були професіонали, то, ну, ми можемо ніби все виконати, з усіма проблемами справитись, але коли ти розумієш, що в тебе за тобою стоїть 10 твоїх колег, які за тебе будуть горою в будь-якій ситуації, і коли вони тобі допоможуть, ти знаєш точно, то очевидно, що колектив, він буде більш згуртований і більш, ну, матиме таку підтримку. Ти розумітимеш, що в тебе за тобою є така гора співробітників, які завжди будуть за тебе, тебе будуть підтримувати. І очевидно, що основне таке правило – це вміти підбадьорювати себе і підбадьорювати колег. Тому що у нас, приходячи на роботу, очевидно, у нас є декілька якихось питань, які не вирішені з дому, щось там треба зробити, кудись піти, щось там комусь не сказав, не досказав, і воно тобі тут все колише тебе, а тобі треба виконувати роботу, то очевидно, що варто вміти себе налаштувати і варто знаходити в кожній роботі, в кожній своїй годині роботи позитив. Так. Вам дякуємо за такі поради. Сподіваємося, що нашим телеглядачам вони стануть у нагоді і ваші стосунки між колегами та керівництвом дійсно поліпшаться. Ми ж бажаємо вам гарного дня!